Полюбити свою малу батьківщину, викликати бажання вчитися та працювати у рідному місті – така мета тернополезнавчої олімпіади. Організатори обіцяють, завдання будуть у всьому незвичні. Олімпіада буде усною, відкритою та демократичною, а завдання спрямовані не лише на перевірку фактичних знань, а й на логіку. Зареєструватися на участь в олімпіаді можна у соцмережі. З 4 до 13 лютого триватиме реєстрація та відбіркові кастинги. У фіналі змагатиметься 10 учнів. Тернопільські старшокласники запевняють, участь у подібних конкурсах та олімпіадах беруть часто. І змагаються охоче, і залюбки діляться своїми знаннями. Першим бурмістром Тернополя був Володимир Лучаківський. Цей час, коли він був при владі, провели в Тернополі і водопровід, і каналізації. 2 роки тому ми брали участь у краєзнавчому конкурсі «Як я знаю історію міста Тернополя». Конкурс проходив у 3 етапи. Перший – це історія вулиць міста Тернополя, друге – це визначні діячі, і третє – архітектура міста. Зазвичай конкурси приносять не тільки радість, але якісь знання все рівно ще запам'ятаються. Педагоги кажуть, знати історію рідного міста – це не лише вимога навчальної програми, а обов'язок кожного мешканця. Тож будь-які конкурси, олімпіади, змагання заохочують учнів старанно вивчати історію Тернополя. Приїжджають гості з різних міст і розповісти про місто. Потреби в тому, щоб це вчитель розповідав, у нас вже немає. У нас є клас історичний, тобто, оскільки у нас школа ліцей, то 10 клас, у нас є історичний клас історичного профілю. Вони знають про історію рідного міста і вони вже екскурсоводами виступають самі. Тобто це дуже зручно і практично. Це вже не перша спроба міської ради запровадити альтернативні олімпіади. Минулого разу на олімпіаді з гуманітарних дисциплін змагались 8-класники Тернополя. Тоді переможці отримали грошові винагороди. Організатори нагородити обіцяють і переможців тернополезнавців. Програмою «Освіта» в місті Тернополі передбачено виплата грошових премій. Кращим учням і викладачам ці грошові премії будуть, попередня олімпіада мала перше місце 1500 гривень, друге, третє місце по 1000 гривень. Я думаю, що приблизно такого ж розміру будуть премії цього разу, але вже управління освіти буде самостійно визначати кількість переможців і розмір премій для них.